Скандал у Дніпропетровській зоозоні. Волонтерів, які півроку успішно реалізовували опікунську програму, звинуватили у смерті самки муфлона. Працівників, які доглядали копитних, звільнили. Волонтери призупинили програму, чекають, поки зміниться керівництво зоозони. Без цього, впевнені захисники тварин, жодних змін на краще годі й чекати. Нові проекти та ідеї зустрічають лише супротив і заважають сімейному бізнесу, що процвітає на території зоозони. Самець муфлона радісно зустрічає Олега, який півроку годував його та наводив лад у його домівці. Після прикрої смерті самиці Олега змусили звільнитися. Я був 2 дні вихідний, після того, як я прийшов сюди перший день на роботу, утром. В 9 часов мне сообщили, что умерла самка, ее срочно нужно убрать с вольера. Мы ее убрали, ее увезли на машине. Увозила Людмила, это дочка директора зоозоны. Я даже не находился при этих всех действиях, то есть вызывали уже непосредственно меня и просто порекомендовали уволиться по собственному желанию. Це директор парку, вам таке казав? Директор парку, директор зоозони. Чому мертву тварину на експертизу відвозила людина, яка не має відношення до зоозони, ніхто з адміністрації парку чи, власне, зоозони не відповів. На це є відповідь у волонтерів. Здесь действует семейный бизнес на протяжении 10 лет. Как мы уже говорили, это относительно террариума, относительно пони, относительно лошадиного загона. Мы можем тоже, собственно, снять, что он находится на территории зоопарка, и непонятно, куда идет прибыль, собственно, от этой деятельности. Ну, это и есть причина того, почему в зоопарке ничего не происходит. Потому что здесь выгодно, чтобы никакое внимание общественности сюда не привлекалось. Выгодно, чтобы никто не знал о их деятельности, чтобы никто не знал, сколько билетов было продано на самом деле. Люди не знають про те, що вони купують єдині білети в тераріум частний. Приватний тераріум, який орендує приміщення у зоозони та йде приємним 8-гривневим бонусом до вартості відвідування зоозони, належить чесному підприємцю. Как кто? Как кто? Ну, вы знаете, вы же знаете, вы же угоду подписываете. Ну и что? Бойченко. Это то есть ваша дочь? Это не моя дочь. Вот так. Получили в ответ. Моя фамілія Монастирська, я не Бойченко. Крім тераріуму, Бойченко є власницею одного коня і 5 поні, які займають 3 вольєра. А зараз, взимку, єдині теплі приміщення, в яких могли б бути тварини, що на балансі. По їх новим даним, зоопарк орендує цих поні у Бойченка. Но, тем не менее, пони при этом успешно работают на елках, катают детей за территорией зоопарка, соответственно, прибыль идет не в зоопарк. Оренда цих поні обходиться зоозоні в 2000 гривень на місяць, а добра частина території зоопарку взагалі відведена під загін для приватних кінних прогулянок. Цю територію можна було б використати для розширення вольєрів, щоб вони відповідали нормам, кажуть волонтери. Тоді б і муфлониха, може, була б жива. Можливо, вона не доїдала, тому що муфлон агресивний, і він забирав у неї більшу частину їжі. Ми намагалися кормити з двох сторон, тобто ми відсюди підходили, поки він там, я її тут хоч як-то підкармлював. Мы неоднократно говорили об этом руководству парка, руководству зоопарка, о том, что их нужно расселить, о том, что нужно принять какие-то меры, потому что самка муфлона не доедает. Это ніхто не брав во внимание. Після звинувачень в отруєнні та звільнення працівників волонтери зупинили опікунську програму, бо не впевнені у співробітниках зоозони. А за півроку існування програми тварини отримали харчів на більше ніж 100 тисяч гривень. Їхній раціон нарешті відповідав нормам. Що їстимуть звіри з птахами тепер і хто буде за ними прибирати, хвилює лише захисників тварин. Завідуюча зоозоною запевняє – все під контролем. У мене працює зараз 2 чоловіка, але в кожного животного є підстілка, є корм і все є. У такому вигляді, який зоозона має зараз, вона швидше тюрма, а не атракціон. І навряд чи взагалі має працювати. Свого часу це був тимчасовий проєкт. Тож, може, час вичерпано? Анастасія Гречникова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.